Доброго дня, всім привіт. Сьогодні відпрацьовуємо на об'єкті декоративку виробника Фаїдалі. А саме у нас на майстер-класі декоративка Вельвет Декор. Також в якості підложки перед нанесенням декору ми будемо наносити фарбу також виробника Фаїдалі Латекс Преміум. Заколірована. РАЛ Д15А. Ось. І попередньо нашу поверхню, яка вже прошпагльована, готова від фарбування, будемо ґрунтувати ґрунтовочкою глибокопроникною фірми Фаїдалі. Це є концентрат. Розбавляємо його 1 до 10, 1 до 7 в таких пропорціях. І ґрунтуємо нашу поверхню. Наносимо ґрунт на деяку площину, так, і потім повертаємось назад, розглажуємо надлишки, щоб у нас ніде не залишалося ніяких ось таких моментів відтоків на стіні, так? Орієнтовно там 3-4 годинки вистоятися, щоб ґрунт висох. Ось так виглядає стіна, прогрунтована, чекаємо повного висихання, ось, і тоді будемо приступати до подальших робіт. Працюємо валиком, наносимо валиком фарбу, в кутах примикання, з'єднання там стелі і стіни, я користуюся особисто такими кісточками, вони мають такий гострий, тонкий край. Дуже круто відводити верхи, відмальовувати якісь делікатні роботи. Ну, така скошена кісточка має, скошену грань. Так, ми наносимо фарбу Латекс Преміум. Ось я вам розкажу, що наноситься підложка в один або в два шари. Я завжди практикую те, щоб наносити підложку в два шари. Чому? Тому що максимально плотно закриває на стіні весь тон, всю тональність, без пропусків, без дефектів, без пробілів, максимально можна зафарбувати. Тобто, знову ж таки, по принципу, як і ґрунтуємо, наносимо справа наліво, там шириною метр, півтора метра, і не відриваючи валік від стіни, повертаємось і розкатуємо всі напливи від нашого валіку. Особисто я фарбу завжди розвожу на 10-15% води. Краще всього додавати дистильовану воду, тобто очищену. Її ви там і на заправках, і в будівельних магазинах можете придбати. Якщо так сказали, що немає можливості, то додаєте звичайну воду, але бажано, щоб це була очищена вода, максимально чиста, без якихось домішків. Розводите з водичкою цю фарбу. На перший шар можна там додати 10-15% води, на друге нанесення 3-5%. Максимум 7% водички можна додати. І фарба буде дуже круто на стіні виглядати, ось дивимося, який ефект блиску присутній. І так, ми наносимо другий завершальний шар підложки фарби Латекс Преміум виробника Фаїдалі. На великих площинах використовуємо телескопічну палку. На більш таких менших коротких участках стін можна і вручну, в принципі. На більш контрастних кольорах буде помітно різницю по фарбуванню. В даному випадку у нас вся стіна
профарбовано. Обов'язково використовуємо освітлення, таке, яке вам буде достатньо для роботи. Так, підложку, яку ми наносили на нашу основу, вже висохла. І тепер ми можемо приступати до нанесення фінішного слою львів-декору. Будемо наносити в два шари, комбіновано, не лише кільмою, гладілкою, а також і за допомогою валика. Фінішне покриття у нас вільвіт-декор, заколорований. Ми його розбавили трішечки з водичкою. Він ось так виглядає. Наносимо хаотичними мазками. Матеріал швидко висихає на поверхні, тому не затримуємося на одному місці, щоб у нас не було стиків таких. Доволі маленький розхід матеріалу, тому не переживайте, що там у вас якийсь буде сильний перерозхід матеріалу. Матеріалу достатньо. Ми його розбавили відсотків на 15 водичкою, тому повністю впевнено можна працювати, не переживати. Немає ніяких таких холодних стиків. Матеріал нанесли рівномірно. Зараз вам покажу, як він виглядає на стіні. Тобто це у нас перший шар нанесений. Бачите, присутні такі різноманітні мазки від валіка. Перший шар матеріалу у нас висохнув. Зачекали буквально півгодинки, хвилин 40, і можна приступати до нанесення наступного шару. Наносимо знову ж таки матеріал з залишком, так, з запасом. Не дуже тонко. Наносимо порядку метра квадратного і будемо зараз розглажувати його нашою кильмою. Беремо нашу гладілочку, ганчірочку чисту. Бажано, щоб вона була вже зложена. Ось. І починаємо такими руками. Тобто декоруємо матеріал. Не робимо таких дуже сильно великих протяжок. Маленькі короткі протяжечки. Просто приглажуємо сам матеріал. Стараємося робити так, щоб не було переходів, щоб матеріал гладко, рівномірно розподілився по всій поверхні нашої стіни. І добиваємося хорошого такого результату. Добиваємося ось такого результату, тобто у нас матеріал, видно, що він ще свіжий, ще виблискує, тобто оцей блиск, він чуть-чуть зійде, коли вже підсохне наш матеріал на поверхні. Але в даному випадку те, що ми намагалися зробити, тобто витримати такі хаотичні мазки, ми цього ефекту досягнули. Ось. Виглядає красиво, так неординарно. Такі результати. Тобто, в залежності від того, з якої сторони кімнати, з якої сторони стіни ви стоїте, так ви і бачите цей малюнок. Він переливається. В приденному освітленні взагалі грає різними такими відтінками. Ну, дуже-дуже круто виглядає. Кому було актуально, купуйте матеріал виробника Файдар. В даному випадку ми використовували вільвіт-декор.
це декоративна фарба, шовковисто-матова, тип оточенто. Відпрацьовуйте, не переживайте, все у вас вийде, все вийде. Боїться лише той, хто не робить. Всі, хто працюють, у всіх все виходить. Тому успіхів вам і всього найкращого.